Росія говорить про мобілізацію, а ЗСУ їй відповідає: ні, правильно буде утилізація. Про перетнуту позначку вже у 55 тисяч гарантовано хороших окупантів. А ще про останні удари ворога, приціл агресора на критичну інфраструктуру, відірвані танкові башти і раптову бавовну на Луганщині та Запоріжжі. Дивіться хроніку подій 210-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Поки в Кремлі викидають на стіл останні козирі і урочисто брешуть про сотню тисяч знищених бійців ЗСУ, наше військо і не припиняє свою основну програму з неприхованої утилізації загарбників. І маємо нову символічну цифру. За минулу добу кількість правильно мобілізованих окупантів перетнула нову позначку в 55 тисяч. ЗСУ відправили на остаточну медкомісію ще 300 загарбників. Також знищено ще 11 танків, 24 бойові броньовані машини, 17 артилерійських систем і 23 одиниці автомобільної техніки. Підбито ще 7 безпілотників та 1 літак. Роботу Збройних сил відчули окупанти, які люблять ховатися у тилу. Бавовняний настрій сьогодні завітав і до росіян у Комиш-Зорі, що на Запоріжжі. А ще не оминув і складу з боєкомплектом ворога у Новоайдарі, що на Луганщині. Охуеть. Да тихо, стой. Новоайдар. 21 сентября Новоайдар. Охуеть. Вот это да. Я тарахтел, Жителям Криму теж неспокійно. Окупаційна влада намагається запевнити, що поки що дозволів з військкомату для проїзду Кримським мостом не потрібно. Але без цього вистачає причин горлати «пора свалювать». У морі біля Севастополя здійнявся стовп диму. Росіяни запевняють, що якимось чином у рідній гавані виявили підводний безпілотник, тож вирішили його підірвати у морі. Вміють лише тікати від ЗСУ, а ось із цивільним населенням воювати легко. По Запоріжжю ворог 5 разів поцілив ракетами. Під вогнем об'єкти інфраструктури та приватні будинки. 3 людей постраждали, 1 ушпиталили із контузією, повідомляють у обласній військовій адміністрації. По Дніпропетровщині окупанти гатили і у ніч проти середи, і вже сьогодні надвечір. 1 людина загинула, щонайменше 2 поранених. Під прицілом знову Нікопольський район. Агресор також обстріляв дамбу Печеніського водосховища, що на Харківщині. Зруйновано верхній шлюз. В Офісі президента зауважили, що наслідки атаки усунуть. Так само, як це вже робили під час обстрілу дамби в Кривому Розі. А ще зазначили, що росіяни почали цілити по критичних об'єктах саме після нещодавнього розгрому. Не вщухають обстріли нашої країни з боку РФ. Істотно їх кількість збільшилася після контрнаступу ЗСУ на Харківщині. Ворог почав бити по енергетичній інфраструктурі, щоби залишити українців без тепла та світла. Ворог думає, як залишити нас без електрики, але часом думати нічим, коли ти залишився без голови. Принаймні танкової. І так, не усі впольовані трофеї можуть стати у пригоді ЗСУ, але точно знадобляться для промовистого відео. Ебаный рот, блядь. Башню откинула, я хуй, блядь. И так будет с каждым, блядь, кто не купит холодильник Донбасс, нахуй. Шашлычки можно пожарить. Олексій Пасак, 5 канал.